Добрий вечір. Добрий вечір. Я би хотіла спросити у депутата, чому от на розсмотрення, на раду даються такі закони, які, як говориться, сирі? Неужели нет квалифицированных юристов, законников, которые могут, как говорится, и приниматься эти законы в первом же чтении? Или всем нравится, как кино, как говорится, за метраж платится это? Вот это первое, второе, третье чтение. Нет, пожалуйста, ответьте. Спасибо. Все, зрозуміли, дякую. Дякую за запитання. Це передбачена процедура. Да. Я саме регламентом Верховної Ради України, а ухвалення неякісних законів є наслідком порушення регламенту Верховної Ради України. Коли з голосу в нього вносяться поправки, коли регламент не дотримується головою Верховної Ради і так далі, тоді виходить, звичайно, неякісний законопроект. А щодо першого-другого читання, то це вимога регламенту Верховної Ради України. Між першим і другим читанням всі депутати мають можливість протягом 14 днів внести свої поправки, зауваження, уточнення і так далі. Так, дякуємо вам, дякуємо. Хороше питання. Так, позафракційні. Ми розуміємо, що, здавалось би, так собі живуть, працюють на округах. Ну, традиційно це часто мажоритарні депутати, які якраз є позафракційні. Левова частка, мабуть, 90% – це депутати-мажоритарники, які вибрані на тому чи іншому окрузі. І, знову ж, одні говорять, що вони є незалежні, вони є залежні від своєї громади. Але коли потрібен хоча б один голос, наскільки важливо, і всі згадують про позафракційні. Звичайно. Всі одразу згадують. І на сьогодні, в умовах оцього хаосу, який ми, на жаль, маємо в умовах і урядової кризи, і парламентської кризи, на сьогодні багато позафракційних між собою виходять з ініціативою. І, я гадаю, ми на цю ініціативу пристане 19 народних депутатів України, щоб створити групу, яка буде називатися «Позафракційні депутати». Це вже зараз такі розмови? Такі перемовини йдуть, і, я гадаю, вони увінчаються успіхом. Ви увійдете особисто? Так, звичайно. Особливістю цієї групи є те, що від імені групи рішення ухвалюється консенсусом, тобто одностайно. Якщо депутат представляє інтереси свого виборчого округу у виступах, він за групу може не згадувати, він згадує за свій виборчий округ. Якщо депутат представляє ту чи іншу політичну силу, він згадує за політичну силу. Але, будучи у групі, ми отримуємо більше доступу до мікрофона, можливість брати участь у погоджувальній раді, можливість домовлятися в межах своєї групи щодо підтримання законопроєктів кожного із депутатів, які до неї входять. Входити, ну, знову в коаліцію? Бути суб'єктом. Ця група може входити в коаліцію до складу, звичайно, якщо буде пропозиція? Звичайно, саме з цією групою група може входити в коаліцію за умови консенсусу. Ну, попередньо так, і це буде правильно. Якби це була політична сила, і в нас якась там ідеологічна платформа була, тоді, можливо, б там вистачило простої більшості, або суворого наказу керівника. Знову щодо керівника, то попередньо шляхом перемовин, і я гадаю, це також буде правильно, ротаційним шляхом, там на кожен тиждень чи на кожні дві неділі буде визначатися керівник цієї депутатської групи. Знову ж, головний акцент ставиться на тому, що кожен депутат-мажоритарник не втрачає своєї свободи і незалежності, він залежить лише від своїх виборців, а входячи в цю групу, він отримує лише плюс прав і повноважень у Верховній Раді, як депутат, який належить до тієї чи іншої групи чи фракції. Так, крайній дзвінок на цю частину програми, говоріть ви в ефірі. Добрий вечір. Меня интересует такой момент. На днях смотрела передачу, задала вопрос, мне ответили, что коалиция у нас это правые силы. Правые это защита частной собственности и бизнеса. Да, то же самое касается той же и оппозиции. То есть тоже правые силы. У меня вот вопрос, если вообще какой-то, хотя бы мажоритарщик или кто-то, который в таком вот условии законотворчества занимается исследованием того, что у нас наемного работника. Дякуємо. Да, це було, ми все почули. Це в нашому ефірі було, з експертами говорили, про ідеологію політичних сил, і було звичайно, що у нас більше, да, що не існує ліві сили на сьогодні. Що ніша вільна ця насправді?
Соціалістична партія, як така, її не видно, її немає. Комуністична партія заборонена, згідно закону. І слава Богу, вона не представлена із своїми маразматичними ідеями у Верховній Раді України. Звичайно, запит на ліві сили в суспільстві мають місце. Я гадаю, політикум щось запропонує виборцю із цією ідеологією. Знову ж, головний акцент в тому, щоб ці ліві сили були проукраїнські, щоб вони не гнули там або на 100% про західну позицію, або на 100% про східну позицію. Я думаю, про захід уже мови не буде на фоні війни. Щоб це були проукраїнські, україноцентричні ліві сили. І вони повинні бути представлені у Раді. Я з цим погоджуюсь. Так, дякую. От уважні є глядачі, так детально проскіпливо дивитесь, запам'ятовуєте. Величезна за це подяка. На цю частинку кілька хвилин залишається, не приймаємо дзвіночки. Власне, бачите, як все у нас, ніби як домовляємося із гостями, з вами, шановні дозвонювачі. Це прямий ефір, завжди неочікувано, вже згадали комуністичну партію, але так десь паралельно йде питання декомунізації. Я наостанок його принципово залишилась, тому що ви якраз в комітеті, який розглядається всі питання. Отже, сьогодні також Верховна Рада доклала зусиль, перейменована велика кількість населених пунктів. Будь ласка, озвучте. 231 народний депутат проголосували щодо постанови перейменування окремих населених пунктів. 48-84 постанова, близько 120 населених пунктів перейменовано. Лише одне напівспірне питання там було. Це місто Орджонікідзе з Дніпропетровської області, тому що від громадських організацій, від моїх побратимів-свободівців з Орджонікідзе були звернення, щоб повернути йому історичну козацьку назву Великий Луг. Там громадськістю, ну щонайменше місцевою радою, була пролобійована позиція повернути з найменування, здійснити перейменування на користь міста Покров, мотивуючи тим, що і в гербу там використовується, ну, красиво, і так далі, дуже і так далі. Красиво. З врахуванням того, що в Україні міст Покров, Покровське, надвелика сила, з врахуванням декомунізації, звичайно, та позиція також була слушна. Але з врахуванням того, що цей рядочок був внесений до цієї постанови 4084, яка була сьогодні проголосована, через один населений пункт не голосувати за всю постанову було якось незручно. Тому мій голос був за перейменування цих 120 населених пунктів. Це перша постанова, де ми на комітеті відбирали ті населені пункти, де немає конфлікту. Тобто і орган місцевого самоврядування, і громадськість підтримує те чи інше перейменування. Наступна постанова 4085, до якої, на жаль, сьогодні черга не дійшла, вона є конфліктною, де ми не бачимо позиції органу місцевого самоврядування і територіальної громади, де є позиція комітету, є позиція Інституту національної пам'яті. І потім, коли механізм перейменування вже пішов повним ходом і постанови були зареєстровані, ми отримали дуже багато дзвіночків із всієї України, з різних її куточків, в тому числі і на території мого виборчого округу, що на Полтавщині. Для прикладу, от така конфліктна ситуація щодо перейменування. Є село Куликове, яке названо в честь Григорія Кулика. Григорій Кулик був маршалом Радянського Союзу, він брав участь у визволенні Полтави, але після війни він був репресований режимом Сталіна за антисталінську політику. От питання, підлягає декомунізації чи не підлягає? Подвійні стандарти. Коли прослідили життєвий шлях маршала Григорія Кулика, коли він ще не був маршалом, от, там знаходиться така доказова база, де він був дотичний до розкуркулювання, до якихось розстрільних списків і так. Це інститут пам'яті. Інститут пам'яті займається і досліджує. Відповідно, визначили, що цей населений пункт підлягає перейменуванню. Тоді громада оперативно зорієнтувалася, ну, вона не знала, чи да, чи ні. Оперативно зорієнтувалися, запропонували найменування Коломацьке село, бо знаходиться село на річці Колома. Юрію, я так розумію, наступного тижня будете на окрузі у себе. Так, наступний тиждень, округ, всі депутати
Сподіваюся, ще всі, але я так точно. Так, я рада була спілкуванню, дякую. Юрій Бублик, народний депутат України, позафракційний, голова підкомітету з питань місцевого самоврядування, комітету Верховної Ради України з питань державного будівництва, регіональної політики та місцевого самоврядування. Центр Разумкова провів у лютому певне опитування, і якщо коротко, ми детально про нього поговоримо в третій частині програми «Столиця», але українці переважно хочуть або нову коаліцію, або повне перезавантаження. Що це означає? Детально у третій частині. Попереду ж невеличка перерва. І о 20-й годині сьогодні поговоримо про люстрацію, скільки вже потрапило чиновників під очищення влади. Тому прошу, будьте з нами, не перемикайтесь.